Ми, власне, з нашою гостею Оксаною Савчук, народним депутатом з Франківщини, зараз перебуваючи в гостях нашого підрозділу, нашого окремого батальйону, завітали до наших славних медиків, до медичної служби. І ось Сашко, керівник нашої медичної служби, і Євген, провідний доктор. Які оце є, щоб ви розуміли, що це є прості хлопці з Дніпропетровська, з Дніпра, які жили нормальним цивільним життям, кожен утримував свої родини, тішився всьому тому, що було навколо, і рівно 2 роки тому назад, хоча хлопці раніше ще, в лютому, наприкінці лютого, початку березня, долучилися до ТРО, а рівно 2 роки тому назад, наш підрозділ перекинули саме сюди, на цю територію. От якраз саме зараз, от 18 квітня, 2 роки з того моменту, як наш підрозділ знаходиться тут. І, власне, користуючись тим, що Оксана приїхала до нас з парламенту, якраз і виникла дискусія щодо того закону про мобілізацію, потрібен, не потрібен, оті всі істерики тих ухилянтів, які дуже стали великими героями в лапках зараз в українському суспільстві, так звані вільні люди, які втікають з України, щоб не захищати українську землю. Ота вся істерія, яка піднята московським ІПСО з приводу демобілізації, ми прекрасно розуміємо, що під час війни це неможливо, але що нам потрібно, це ротація. Щоб люди чітко знали, і ось я думаю, що наші медики якраз можуть про то розповісти, що психологічно бійці, якщо би знали, що є регулярна ротація, то їхній внутрішній, моральний, психічний і навіть фізичний стан був би зовсім інший. Андрій, а скажіть, ви яких займаєтесь? Да, Олександр, який ви взагалі медик? От ви чого ви взагалі прийшли в ТРО? Я працював в щелепелеційній хірургії, почалася війна, відчергував 25 лютого. Сказав своєму керівнику, що бронь на мене готувати не потрібно. І поїхав шукати собі місце в лавах Збройних сил. Бачите, зараз багато таких, які ходять до своїх керівників і кажуть, дай бронь. Приклад. От, ну і попав в нашу Дніпровську бригаду ТРО. Щодо ротації, ну це дуже гостре питання. Наш батальйон, сьогодні річниця, рівно 2 роки, як ми вийшли. Ротації у нас не було. Було 2 відведення по 2 тижні. Ну це зовсім ні о чому, тому що ці 2 тижні це був не відпочинок, це було злагодження, це були робота на полігоні. Зараз, ну, що ми бачимо? Люди, які мотивовані, які прийшли сюди по добрій волі, ну вони ж не роботи. 2 роки люди ламаються. Тому питання про чесну ротацію залишається відкритим. Нашого батальйона це не коснулося. Тобто ви, ну, в принципі, як всі наші ТРОшні бригади, бо ми зараз будемо ще їхати до нашої франківської бригади, яка в волейболі стоїть. У них така сама історія, просто різниця, напевно, в позиціях у вас буде тиждень-два, коли вони виїхали і досі вони там знаходяться. Ну, тобто ми це десь розуміємо. А скажіть мені, будь ласка, ви тут, як медик, напевно, не думали раніше, що ви можете надавати таку велику кількість медичних послуг? Чи воно все насправді не так, як ми собі уявляємо? В екстремальних військово-польових умовах. Так, як оце? Ну, як? Насправді я лікар швидкої допомоги, ага. І якщо казати про евакуацію, то це мій фах. А надання якраз допомоги хронічним хворим, прийом цих хворих, направлення на лікування, трошки було не моїм, але поки справляємося і насправді з приводу ротації люди в батальйоні в основному 40+, у всіх є якісь хронічні захворювання і всі втомилися. Люди терпіли до останнього, ігнорували,
приймали самі ліки, ми їм допомагали чим могли. Але хронічні захворювання загострюються, і фактично, якщо людина не була поранена, то вона зараз перебуває все одно не в набагато кращому стані через свої загострення, постійно спини, шлунки, тиск. Так. Я хочу, щоб ви знали, товариство, що це є реальні бойові медики, які евакуйовують наших бійців безпосередньо з позицій. Вони ризикують своїм життям кожен день, кожної години, кожної хвилини. Але не втомлюються, усвідомлюють своє завдання, свою місію, витягують і не просто витягують поранених, але і надають необхідну допомогу в процесі для того, щоб потім вже передати на подальший етап евакуації, і багато з врятованих нашими славними медиками пізніше і повертаються до нашого батальйону, воюють героїчно, мужньо воюють, захищають українську землю. Є щось таке, що ви потребуєте для екстреної медичної допомоги? Хром, вороже село. Дивіться, в першу чергу це реби і броня. О, бачите. Навіть на першому місці, да, на першому місці це реби, незакрите небо. Ну, в мене в березні місяці було підбито дві моїх евакуаційних машини. Слава Богу, бомберами. Да. Ну, зброси. Ну, так, бомбики, зброси, скидки. Слава Богу, без жертв, але є тяжкі поранення серед медиків. Ясно, якщо ми захистимо, то ми не будемо мати... Вони чекають на нас. Є поранений. Його десь відвели до точки евакуації, над ним висить, над цією групою висить дрон, він чекає. Під'їжджає наша машина, тоді підлітає другий і починає працювати. Отакі реалії. В першу чергу це закрите небо качественними ребами, друге це відсутність броні. Так, ну і евакуаційні роботи, фактично, навіть не машини, а роботи нам зараз потрібні евакуаційні, які без присутності бійця, наприклад, щоб ними можна було управляти там, ну, в ідеалі там до кілометра, і вони би могли самі під'їжджати чи такими потужними колесами, чи гусеницями, і забирати поранених, евакуйовувати. Ну, було багато випадків, коли саме через неможливість евакуації або занадто довго, занадто тривалу евакуацію, втрачали тих людей, яких можна було врятувати. На жаль, це так. Ну і маємо розуміти, що московити, вони дуже швидко вчаться. Вони мають техніку моментально найсучаснішу, і все, що навіть ми тут придумуємо, вони все собі беруть краще з того. І тільки-но зараз щось появляється, зразу вони в небі, зразу вони фіксують, зразу купа тих всіх камікадзе, купа бомберів, які, ну, просто-напросто виводять з ладу не тільки нашу техніку, але перш за все, що для нас найважніше, це пошкоджують наших бійців. Бо боєць, який вже є поранений, ну, звісно, що це вже є трошки інший солдат, інший воїн, хоча є різні випадки. У нас в нашому батальйоні, ну, щоб ви розуміли, що люди навіть по 3, по 4, по 5 поранені, вони повертаються. Ти повернувся після 4-го поранення. Хімік, да. От ми до них, я теж, можливо, заїдемо до них. Він вже з лікування так повернувся, він у себе. Буквально два тижні тому назад він сам поїхав на евакуацію разом з головним сержантом і отримав поранення, осколки попали в потиличну ділянку голови і в губи йому розірвали. Обов'язково до нього поїдемо. Він четверте чи п'яте поранення, але він командир роти, він за своїх, він знає, що, значить, треба йти. І все одно, і от далі він зараз, хоча він вже має стільки підстав до демобілізації, про яку так зараз багато хто говорить, але того не робить, тому що це його земля, це все, ну, фактично там місцеві люди. Дніпро близько. Наш підрозділ, основа, це є, просимо. Нічого собі, яка... Це для наших медиків, для наших гостей. Слухайте, а є ті, хто прийдуть до вас, яких би ви мали навчити вас ротація вам, медикам? Ну, ви ж не можете, наприклад,
прийшли нові, ви їм не скажете привіт, до побачення, ми пішли. Тобто це ж нереально, правда? Вони мають з вами повчитися, побути і тоді. Ви пішли в відпустку, наприклад. Ні. Ні Олександра, ні Євгена тут відпустку ніхто не пустить. Навчання, процес навчання проходить по можливості постійно. От десь місяця півтори назад до нас приїжджали інструктора. І медики, які вільні від чергувань на той момент, вони з ними працювали. Хотілося б більше працювати з бійцями. Учитуючи наші реалії, те, що проходить на передньому краї, затяжні евакуації, дуже важливий момент – це навики по тактичній медицині бійців. Що, самих бійців, які б собі надали на всі спешки, на всі до кожного бійця медика ми не представимо. Тобто, медиків не вистачає. Самоосвіта мусить бути. От випадки, я перепрошую, друже Олександре, випадки, коли бійці, думаючи, що, наприклад, міцніше він затиснув турнікет, що він це зробив правильно, але часом були випадки, коли це треба відчувати. А всі турнікети, які вам передавали, вони особливо там за те, що держава передає? Це вже була історія. Дивіться. Ну, що, чи вони ми... відповідають? Бо всі те, що в Дніпрі зараз добре роблять турнікети. Не знаю, чому. Ми користуємося тільки сертифікованими турнікетами на ринку. Ну, привозять дуже багато турнікетів там, китайськими, ми не використовуємо. Тобто, китайські турнікети зачасту він рандомно з одної партії 10 може працювати, а потім 11 не працювати. І от то, що не спрацювало, це життя чоловіка. Ну, так. От. Ми працюємо в першу чергу з катовськими. Та, ви з катовськими. Да, якось, моя думка, що вони прості і надійні. Це те, що потрібно там. Ясно. Ну, бачите, значить, ви все ж таки радите ті, що багато хто нам радить. Просто недавно сказали... Використовуються всі сертифіковані, в принципі, турнікети. І КАТ, і Дніпро, і Січ. Да. Якщо вони допомагають і можуть врятувати життя бійцю в екстреній ситуації, ми їх всіх можемо використовувати. Були періоди, коли турнікетів не вистачало в батальйоні катастрофічно. Зараз ми, ну, завдяки нашим волонтерам, особливо завдяки ним, ми всіх бійців спорядили повним набором турнікетів. У бойових медиків є турнікети, у нас є турнікети, є запас на зараз. Тобто і ці турнікети перевірені, ці турнікети сертифіковані, ми в них впевнені. Ну, на жаль, ні китайським, ні якимось новим турнікетам ми не можемо так довіряти. Ну, тим паче, що люди у нас під рахунок вже. У мене от питання, дивіться, всі багато говорять, вибачте, що я вас перебив, не гнівайтесь на мене. Я розказав, що хотів. Ви молодець, ви людина справи. За це от реально вам великий респект. Всі там у нас багато кричали минулого тижня, ми сперечалися, правки різні були. Ми це саме один одному доводили у парламенті, бо все ж таки от мені і тут розказали, що має бути наступний законопроект, який мають там розробити Кабінет міністрів про там звільнення соціальну і медичну допомогу бійцям. Отак він називається. Дуже вам дякую. От реально, мені просто може декілька ваших, от що би ви собі уявляли, що там має бути? От як це в нас має бути? Мають бути ротації, мають бути більші відпустки. Якщо ці бійці приїжджають, має держава їм сказати, що ви обов'язково маєте там сходити там, чи до психолога, чи ще що, чи це на ваш розсуд, чи от вони самі собі мають до цього прийти, якщо так. Ті, хто повертається звідси там на ротацію в мирне життя, безперечно потрібна робота психологів. Психологів не якихось там, у яких просто є диплом, а потрібно готовити психологів узкоспеціалізованих для роботи з військовими. Робота з військовим і з цивільним, ну, вона відрізняється кардинально. Це повинно, ну, моя думка, бути програма на державному рівні.
Ви, ну, давайте подивимося на армію Сполучених Штатів. У них людина, коли повертається з якоїсь там завдання, так, да, там десь в іншій країні повоювала, просто так додому не повертається. Тільки через психологів, тільки через реабілітацію. У нас буде дуже велика проблема, катастрофічна після війни. Це поламані люди, які повернуться з війни додому, але війна в них залишиться. А люди цивільні їх просто не приймуть. Ми з цим стикались з 2014 року. У вас в Дніпрі багато теж воює? Так, так. І я багато чого не розумів, тобто я не воював тоді. Ми до відділення приїжджали хлопці, зараз тільки, на жаль, тільки зараз я їх почав розуміти. До речі, Оксанко, я хочу нагадати, що в 2014 році наша фракція «Свободи» в парламенті ініціювала, і я був, до речі, тоді автором того, співавтором того законопроекту, то був проект постанови, постанова, яка була ухвалена про обов'язкове переведення Феофанії, знаменитого медичного центру, де лікуються, проходять профілактику всі державні чиновники, еліта українська, владна, міністри, депутати. І було ухвалено рішення про обов'язкове переведення цього вже готового, одного з найкращих медичних закладів для психологічної реабілітації ветеранів, тоді це називалося АТО. Тобто ця постанова, вона проголосована, вона є діюча, але вона не використовується. І це, власне, було за нашої свободівської ініціативи. Тобто зараз, фактично, всі ті люди, які будуть повертатися після війни, ми ж це бачимо, з метою унеможливлення збільшення кримінальних злочинів, з метою адаптації бійців до, власне, життя, правильно? Тому що, повірте, коли людина навіть от бере мужчину, от звичайного мужчину, який попадає на війну, який починає нюхати порох, зброя в руках, все, людина вже змінюється. Він вже інший повертається в свою родину, у нього вже в голові інші, в нього інші сни, в нього інші думки, в нього інша емоція. І цю людину потрібно обов'язково адаптовувати до того життя. З метою, щоб був спокій і в родині, і спокій в суспільстві. З метою, щоб ця людина потім додала суспільству і додала державі. Тому психологічна реабілітація не всякими шарлатанами, жуліками. Зараз кожен другий себе психологом називає. Так, ну, послухає якихось блогерів, він же психолог там величезний. Зараз розробляється, до речі, законопроект, яким має бути статус той, хто має право доступити до військового. Ясно, що це все буде. Ми з вами розуміємо, що ми одному моменту, навіть тих, коли навчимо диплому, він не стане тим, хто зразу буде мати досвід. Тобто це спочатку будуть одиниці. Ну, факт. Потім вони навчаться і, на жаль, ну, не завжди хтось може і надасть кваліфіковану допомогу. Ну, це на жаль. Щодо Феофані, я знаю, що зараз вони розширили. Нарешті в них там з'явилися якісь сімейні лікарі, вони там щось трошки роблять. Тобто це гарна ідея. Я вам скажу навіть більше. Я вважаю, що в нас є, наприклад, держава забрала Медведчука, в тому числі дуже багато класних санаторіїв. Наприклад, нас вивелів на Франківська область. Це все є. Ну, дивляйте, там це шикарні місця. Воно використовувалося для... Серед лісу. І треба просто ці всі місця не тримати в армії там. А, наприклад, зараз приїхали хворі хлопці. Вони нормально, ну, їх відправили, вони там відпочивають. І це держава швидко перед... Ну, тобто ми не говоримо за якісь заводи, але ми говоримо те, що для потрібно. Тому дійсно є багато варіантів, те, що ви кажете, що... Мені от, в принципі, скільки часу приблизно мала би бути така от відпустка хлопця військового, щоб він хотів вернутися назад? Ну, не менше 3 тижнів. Так, 3 тижні місяць. Місяць. Да. Після 3 тижнів появляється бажання повернутися. Приблизно так. Десь так, ну не менше. Поки не завершена справа. Бо ще раз хочу підкреслити, що ми чітко тут розуміємо, що війна завершиться тільки тоді, коли буде наша перемога. А наша перемога – це не кордони 22-го року, це не кордони навіть 91-го року. Ми чітко розуміємо, що наша перемога – це розвал Московської імперії на багато десятків національних держав. Поки буде існувати Московська імперія як така,
це буде постійна загроза для наших родин і для нашої територіальної цілісності і незалежності української держави. Оце дуже важливо. Ми це чітко тут усвідомлюємо. І тому люди тут стоять. Люди тут стоять, от ми з бійцями розговоримо. Одні, наш батальйон, це, рахуйте, відсотки 75, це Дніпро, але є Луганськ, Старобільськ, Айдарівці, є з Маріуполя. І от, ну, звісно, що зараз вже в процесі кількох років вже і люди є, і є з інших регіонів, і з Прикарпаття є, з Франківська є, і з Львівщини є так само люди, з Тернополя, з Київщини. Практично з різних регіонів України. Але ми чітко усвідомлюємо, що це є наша земля, і люди так кажуть. Хлопці з Дніпра, слухайте, тут півтора години їхати додому. Ну, там ж його родина, родини, ну все ж, ми ж захищаємо своє. Або ті хлопці, які з Маріуполя, кажуть, так 75 кілометрів по прямій, в мене моя хата. Я тут стою для того, щоб захистити. І це суспільство має усвідомлювати. Відкидуйте, люди добрі. Зараз дуже важливо відкидувати всі ці абсолютно нездорові розмови. Тому що наш боєць приходить з позицій, ви собі уявляєте, заходить в той інтернет, мало того, що читає там якісь новини про Америку, про Європу і про наших партнерів, які там щось дуже затягують з допомогою, яка би мала бути, і всякі московські ІПСО. Так що й оті всі психологічні накачування за ухилянтів, які стають героями зараз, за то, як тису в якому місці переплисти, і як використати будь-які можливості для того, щоб уникнути мобілізації. Оце надзвичайно б'є по морально-психологічному стану навіть у тих же ж поранених, які наші герої-медики витягують з того світу, а він по інтернету от цю дурню, яка зараз поширюється, послухає і все, і до побачення. І людину, як то кажуть, із фізичної точки зору, а потім ще з моральної, молотком по голові умовно, гаратне, і що? Ми державу таким чином можемо втратити. У нас є тоді два напрямки до роботи. Один – законотворчий. Це те, що ми будемо, я зі свого боку буду говорити всім кого. А другий – це те, що стосується наших українців. Будь ласка, допомагаємо, тому що, бачите, ми говорили про дрони, про евакуаційні автомобілі, які теж, до речі, постраждали, про роботів, які можуть забирати пораненого. Бо так важливо, щоб ми могли всіх рятувати. А для цього маємо допомагати нашій армії. І, до речі, оці зараз гарні практики. В нас вчора в Івано-Франківську наша 102 бригада започаткувала таку акцію, що щомісяця людина знає, що вона, наприклад, може щомісяця 200 гривень давати на бригаду 102, теж на 4 там. А хтось щомісяця дає 500. І така назбирається кількість людей, які от щомісяця будуть це давати. Я думаю, що це така гарна річ. І Дніпро, напевно, теж так робить або буде робити. І це буде така, до речі, можна перейняти. Список тих людей і навіть опубліковувати, і він буде збільшуватися щомісяця допомога. Та ще на завершення, якщо дозволите, я хочу подякувати нашим франківським прикарпатським побратимам за ту допомогу, яку постійно дають нашому підрозділу, і Руслану Марцинкову, міському голові, Оксані Савчук, народному депутатові, всім нашим з волонтерського легіону свободи. От Оксана зараз разом зі своїми друзями привезла 40 FPV-дронів, якраз передали Ромашці, нашому командиру взводу. Він дуже втішився, тому що це закінчується. Запросив нас ще, да, з новою партією. Він каже, дивися, скільки маєш, 40. О, але мало. Отак мало. Ми знаємо, що московитів є набагато більше. І дякуємо за те, що смаколики різні привозять. Просимо ребів. Просимо евакуаційну техніку, всякі каби. Від кабів. F-16 від кабів, так. Від носію від кабів. Багі нам потрібні квадроцикли, потрібні, ну, будь-яка техніка, яка може в тих умовах допомогти евакуювати наших воїнів. А щось от ще спеціальне медичне. Щось якісь ще, чи ми забезпечені повністю? Ну, дивіться, аптечки, ноші там. Ноші – це теж розхідний матеріал. Такі американські, ті вони добрі. Є, вони жорсткі, але складуються, тобто їх удобно виносити на позиції. По такмеду – те, що розходиться постійно. Бандажі
турнікети, акризійні наліпки. Тобто, знаю. Запас зараз є, але ні, я завжди треба мати. Все, я зрозуміла. У нас є друзі, це українська діаспора в Сполучених Штатах, ми їм зробимо таке замовлення. Євгене, що ви ще відчуваєте? Вони нам передають. Замовлення, так. Ви безпосередньо працюєте з тим, що нам ще бракує? Я ж кажу, ну, те, що сказав Олександр, всі розхідники розходяться. Так. Постійно потрібно поповнення. Тачки евакуаційні на колесах, щоб людина не на собі тягнула пораненого, а була якась допомога їй, щоб можна було його тягнути на колесах. Це все одно легше, ніж тягнути на ношах. Ну, а якщо будуть роботи, буде взагалі чудово. Чудесно. Війна зараз зробить. Так. Ігор, ви вже змучилися? Дякую. Тільки не кажіть, що ви не включили Ігору камеру. Я думаю, Ігору Лукенєву, бо він нас знімав і слухав, і з нами тут допомагає нам у нашій поїздці. Все, товариство, ми обов'язково переможемо. Тут є наша земля, це є Богом дана нам земля. Україна відвоює свої території, вижене ворога, і Москва впаде. Слава Україні! Героям слава!